До інших тем. Кадри вирішують все. Команда «Естет Академії для тебя» готується до розширення. Шостий рік поспіль її майстри викладають свої дисципліни. Будь то перукарське мистецтво, косметологія тощо. До Дня Святого Миколая «Естет Академія» провела день відкритих дверей, аби познайомитися з потенційними слухачами та заразом дати можливість нинішнім студентам продемонструвати те, чого вони досягли за кілька місяців навчання. В індустрії краси вони вже не перше десятиліття. В естетик-холі «Для тебя» знають, що кадри вирішують все. Тому у 2010 році на базі салону було вирішено відкрити курси, де бажаючі зможуть навчатися перукарському мистецтву і не тільки. Майстри салону, вони ж викладачі академії, переконані, завдяки органічному поєднанню теоретичної бази та практичного застосування сучасних методик, їхні студенти за лічені місяці зможуть досягти нової щабелі майстерності. Все очень проходит активно, студенты переходят очень быстро от теории к практике, так как у нас большая база клиентов, которые приходят в эстет-академию моделями. И студенты могут сразу отрабатывать все теоретические знания сразу уже на практике. Мы как бы тоже растем, мы тоже узнаем что-то новое, мы постоянно дополнительно обучаемся, и все обучения, которые мы проходим, мы сразу стараемся передать им все знания, чтобы наше обучение было не на самом базовом уровне, скажем так, советских принципов. Мы стараемся дать знания, которые применимы сейчас, вот, которые самые модные стрижки, самые интересные тренды, что-то самое новое. Наразі в академії зосередилися на трьох напрямках навчання. Це перукарське мистецтво, нігтьовий сервіс та косметологія. Остання широко представлена в самому салоні краси, поєднуючи як естетичну, так і медичну складову, догляду за шкірою та волоссям. Немало серед майстрів та спеціалістів салону тих, хто свого часу був в академії та після навчання, екзамену та стажування прийшов в колектив вже не студентом, а повноцінним співробітником. Очень много новых знаний, потрясающая база, как практическая, так и теоретическая, замечательные преподаватели. Для меня косметология открылась совершенно с другой стороны, и меня настолько это увлекло, что свою дальнейшую жизнь я теперь представляю только в этом направлении. До Дня Святого Миколая естет-академія провела день відкритих дверей, де бажаючі могли ознайомитися із навчальною базою, поспілкуватися з викладачами та заразом подивитись шоу-показ, підготовлений зусиллями студентів-перукарів. Вони навчаються лише 3 місяці, проте вже готові не лише зробити класичну стрижку чи новомодну зачіску, але й розробити унікальний стильний образ моделі. Попереду в групи ще кілька місяців навчання, а вже з наступного року естет-академія планує набирати додаткові групи, аби усі бажаючі могли отримати жадані знання та навички у зручний для них час. В основному на курси приходять вже состоявшиеся люди, мабуть, якихось інших спеціальностей, які хочуть перекваліфіцироватися, тому ми підстраюємося під їх графік существуючої роботи, щоб без відриву від производства могли пройти ті чи інші направлення. В ближайшее будущее у нас буде окрема академія для того, щоб ми могли вже займатися не тільки одною групою. У нас будут дополнительные направления, да, то есть будет группа дневная, утренняя, вечерняя, группа выходного дня, курс повышения квалификации. И мы уже сможем уделить внимание большему количеству людей, которые желают у нас обучаться. Только парикмахерскому искусству или другим тоже направлениям? Другим тоже направлениям, да, то есть косметологи, визажисты, мастера маникюра, мастера педикюра и парикмахеры-стилисты. Випускники академії після 5 місяців навчання за бажання не покидають стіни естетик-холу. Наряду з основним салоном краси тут же діє учнівська перукарня, де колишні студенти можуть напрацьовувати досвід під керівництвом педагогів. Їхня клієнтська база стає в нагоді, коли студенти готують покази, здають екзамени тощо. В такому випадку модель не сплачує за роботу майстра, тож кожен клієнт може обрати той вид обслуговування, який йому більше підходить. У нас есть очень удобный, замечательный сайт, всегда все могут посмотреть, набирайте в любом поисковике «Aesthetic Hall для тебя», там обо всех направлениях все очень подробно описано, там есть страничка и салона красоты, есть страничка медицинского центра, есть страничка «Эстет Академии», на которую вы можете всегда зайти и получить все ответы на нужные вопросы. Там же можно записаться в качестве модели на бесплатное обслуживание в нашу эстет-академию. Ждем всех и рады будем всем гостям, которые будут приходить в наш салон.